Херсонська міська організація Українського товариства мисливців та рибалок продовжує роботи з відтворення біоресурсів, встановлюючи нерестові гнізда. У 2019 році встановили в природних водоймах 1950 нерестових гнізд, згідно розпорядження голови Херсонської обласної державної адміністрації. Сьогодні ми знаходимося в природних водоймах – це озеро Чичковате і озеро Краснюкове. Це територія господарювання щодо встановлення нерестових гнізд Херсонської міської організації УТМР. Активно продовжились роботи з облаштування нерестових гнізд і у травні. Нами встановлено 300 гнізд – це озеро Чичковате, і 250 гнізд – це озеро Краснюкове. Як показали природні умови і факт нерестового періоду, то ікра на нерестових гніздах є. І надалі наше завдання, головне, це охорона і своєчасне промивання цих нерестових гнізд. Херсонська міська організація Українського товариства мисливців та рибалок постійно відслідковує стан водних ресурсів. Наші працівники в цілому по Херсонській області закріплені за рибоохоронними постами для того, щоб охороняти рибні багатства Херсонщини. Надіємося, що наша робота, а вже через 1,5 року наше товариство буде відмічати 100-літній ювілей, то наша робота приносить користь природі. Важливо, аби кожен долучився до збереження навколишнього середовища.